партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, глядачі телеканалу ТВ4. 14 серпня 1936 року на Олімпійських іграх в Берліні вперше пройшли змагання з баскетболу. Тоді команда США перемогла Канаду. А чи сприятиме погода спортивним змаганням 14 серпня, дізнаємось від тернополян. Добрий день, мене звати Ігор. Хочу прочитати прогноз погоди на Тернопільщині на 14 серпня. По області мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі і грози. Вітер поривчастий до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла. Вдень від 20 до 25 градусів вище нуля. Хочу передати привіт своїм близьким, хорошим друзям та і також по роботі. Доброго дня, мене звати Оксана. Я прочитаю прогноз погоди на 14 серпня по місту. У Тернополі мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасні дощі і грози. Вітер поривчастий до 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів тепла. Вдень від 21 до 23 градусів вище нуля. 14 серпня відзначається свято походження Христа Господнього. У народі говорили, що у Спаса все в запасі – і дощ, і вітер, і сонце. Цього дня починаються проводи літа, а я бажаю вам яскравого дня. Хай у вашому домі ніколи не буде дощів. До зустрічі! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.